Скажіть, будь ласка, де ми знаходимося, трошки про село Поляне і чому важливе це село для українців Румунії? Ми знаходимося сьогодні в Полянах, село найвелике з Маромориша, де живуть коло 9600 українців. Я дуже радий бути примарем, голова цього села, і стараюся для всіх людей допомагати, і би це знало за нас як майбагато. Розкажіть про які проєкти має примар, голова цього села? Найважливіші проєкти. Я думаю, у моєму мандаті, коли буду тут 4 роки голова цього села, бих допомагали людей і з тим, що вони нам просять. Дороги потокнути, подарувати їм добру інфраструктуру, колебку переновляти та переробляти, зробити другу нову, курент людям довести у тих місцях, де немає на свого разу. Разу йду так від себе, бих видів, що роблять люди, куди ми маємо свої екіпи, що нам роблять. Це є один мост, це є дорога. Ну, разу йду, що знають, бих радили, бих діяли, що можна, ну, що роблять, що бих зробили, що можемо вчинити майдобре. Ну, разу йду, бих лиш видів, що це вчинили, то це не вчинили. Від так іду, бо на і люди много разу кличуть. Приходять та кажуть, та це нам гея. Учинити це, якби сте прийшли видіти, та і дуже густо, прям много разу і приходять так за одно діло, та це йду я, це віче примар, йдемо садивити, але і не заустигаємо всюди. Я много разу і кажу людям, ми сметуйка якісь люди на примарії, у селі нас є коло 10 тисяч, тепер не йдуть усі люди тобі, але є не так, що навтема, з одних міста приходять та кажуть, тут й дорога недобра, тут нам геяти то вчинити, а тут й ярок, вода саурвала, та й лиш мусимо рушати. Пересметую не граю, пройшли ми не граю, заходимо у верхні луги. Переробляють консилію жудицян геби, переробляв судорогу. Та почали робити два тижні назад. Потопняють і відтак будуть приходити з асфальтом із вірки. Тут є школа з лівого боку, градиниця, школа примара і гімназіала там є. Йдемо до на границю. До на кордон, як кажуть українці. Швецю до границю є коло 16-17 кілометрів. Є нам 47 минут, бих дійшли до гори. Тут розширили сутуру, бо було дуже узко. Ми виходили метри широта, бо вони мають одне. Масури стандарт, знаєш, аби затряка чи 6 метрів для асфальту.
Несу дороги під Жудецом, консилію жудецян, ще держать до них, рушати з Кривого до на Кошню. То вони деють, гадкують та й переробляють, а маємо ми коло 35 кілометрів дороги, що задержують до села, до Примарії. Ми то те мусимо потопняти та гадкувати. Ми так суд бокові дороги. Як я ж от Корнацю, це Улога, це у Солотяні, в Пентаю садятку розкривий, мусимо тим боком іти. Та ми їх то догадковуємо. Як це село тримає традиції та звичаї українці? Українці, як тримають звичаї та традиції тут? Ми тут працюємо і діємо по старому календарові. Ми святкуємо Різдво, як це святкує тут у других місцях українців. І дуже держуть люди до свого діла. Вони вибирають ці свої сорочки, так файно входять до церкви вбрані по традиціональному одягу. І мене дуже це радує. І допомагають усіх нас, бо це і дуже прекрасно, і би виділи люди, як той сам може жити. Бо я дуже файно подіяний, мало, як би казали, помішаний і українського, і румунського. Це так дає дуже прекрасно. І люди все люблять видіти. Я брав до саме, що много разу той виходять з других місцей і видять, як са той держить Різдво та й Великдень. На Великдень є дуже прекрасно в нашому Полянах. Як думає голова села допомогти, щоб ці традиції продовжувалися? Ми лише бих дітей вивчували. Спершу я бих їм до учили їх, розправляли, казали їм, як були старі наші діди, як були й наші старіня, і ще ми б це робили, би то стало, бо то так все передаєте з одних на других. Було не часи, коли не пря так са убирався спорт наш одяг. А тепер народ, люди почали назад це діло робити, та я був тепер на храмі, долу у церкві, коли було. То так дуже файно, прекрасно. Побиралися многі люди, звернулися до собі. Потім і мами всі свадьби наші. Так це усі легені, стягом, дівки, люди держуть до цих ділах. Не залишилося, що в сум місці, місце, що і ми не з моїх перших на це діло у нашої у Румунії. Ми се знаходимо тут на границі, на кордоні між Румунією та Україною. Є на 20 кілометрів від нашого села. Тут є місто, де садомат місцева рада з Полян та українці з Верховини витворити пункт, де переходити нашу границю. Так само тут багато полонені. Накопіла ще є це місце, де се знаходимо тепер, та й борна 425 українська. Йдемо цим боком по приграницю, фашіюбем і те до нам мушкет. Йдемо до цього на стойло, де вони мають маржену. Май нам гея 10-15 минут дойти до гет.
Розкажи нам, що теперки хочете приготувати? Хочу вам чинити дзимбалнер. Там їм насипав сметану, а у сметану крешу сера. Кам кілько сметани там кисти поклали? Поклали не 2 літри сметани, 2,5. Тепер крешу сера. Сметана є мала видна, сер дасть одну таку добру. Крешу сера, все колеса вчинити, стопити, сери зварити. Тоді отак буду класти муки. Крешу сера. І виходить балнуш старовіцький, давно. Вийшли люди в полонину з околу. Прийшов старий фількан, то, що був ковач. З'їдення ті ма сметани. Кажу, немає лише такого суму, шуму, зурді, того ми зберете, ми малого. Кид дай букату сера. Та зварив один балнуш, кид ще вді окол. Як такого балнушу не їв нігде, ну, кид аби знав і те. Так робити, коли вийдете якісь гості, якісь люди, вийдете який файний сер. Як їм рубав і пожовк. Від такий жовтий. Аж ні, або їм не вежінтичу, виділи сте перше, або їм його не жінтичив. У одну стають білі, такі як шамаки, що не є такий файний жовтий. Не виходить дзервон. Тепер може стояти 2 тижні, а тепер його кладу на багатру, мало солю. Так. Це б і грало, би кипіло. Бо коли б вчиняв балнуш на студену, Василий, дай кому блюдце муки. Бо я мушу тут сидіти, бо жіть вийде. Я би застопив сир. Уже рушило. Рушила фірма. Мало той парит половинь. Коли є сама сметана, тоді пустить дуже масть. Та плава ту масте, а коли є сер, сер забере ту масть. Но не є такий, не плава ту масте, розумієте? Це лише такий, май посухий. Тебе була ватра май мала, мені була дуже ватра велика. Мені був горький. Ви маєте балну. Як ви знали, що вже є готові? Так я де пустила масть.
Я готовий, бо пустило масть. Ага. Видите? Ні. Пустило масть. Ну, так кажіть мені, як є один балнуш такий добрий? Балнуш... Як є би був? Аж сама сметана є прямо масний. Там я кладу мало сера, беріть лешку та кушайте, що не масний. Беріть, прошу. Не гебе буде дуже масний. Я не один не можу. Хто може їсти балнуш масний, може, я один не можу. Ага. Насі возьмемо, ми сме кушали. Аж не ще пря горіче може. Ну, то лише горіче се їсме. Я знаю, але кажу, він пря горіче. Ні. Гебе був міциковий дней, такий мало, лише де густ. Такий я. Лише до неї, мало би неї, не дуже масний би мог чоловік їсти. Угу. Таке є, фікс. Ну. Супер. Прошу, хоснуйте. Смачного. Дякую. Дякую. Ну. Хай, дом примар, дай Степан. Які люди суд полянці? Люди у Сумполяне суд для мене дуже, дуже добрі, та я держу дуже до них. А має велике діло, що їх хвалить, що можемо з ними, чи ходе є роботники. Роблять ноги. Ноги з них лишили свою домовину, свою фамілію і пішли у світ робити. Роблять дуже. Держуть до свого села, допомагаються і усім разом йдемо на воно. Лише так би мочі доробити те, що треба у сум селі. Я дуже стараю і вони не мають прийшли допомогу, з чим можемо ми від сільської ради їх помочі і вони так само, і нас. Село Поляни, повідь Маромуриші, має 10 тисяч людей, з котрих 9 тисяч і 206 є українців. Вони так само підтримують і додержують цю традицію українську, що нас радує. Я дуже люблю це діло, як поводить у нашому селі ця традиція. Бажання від мене для людей у селу Поляне є то, що би були вони, би мене розуміли, а я їх буду майдуже розуміти, та їм жадаю щастя, здоров'я і аби знаходилися добре туди, куди вони суть. Усі міста, що ведете тепер, то усі суд під нашу адміністрацію. Ведь Светку вон до Набаниці, гетет горі, там катод Бардов, де ми домами усіма з тими другими примарями сусідськами, бих могли довести, бих могли ще усіма до ворога вчинити ту для туристу, би вони там могли приходити. Хто може Бог поможе, та напереду можемо там ту домінівський яблю. Ми могли туристи приходити на ски, аби вони могли радатися, має лес у зимі, є то й дуже-дуже багато зими маємо, багато зими. Є такий план, аби ми могли з цим ділом допомагати усіх, раз як і нам було б добре, були б і раді, а й другі люди з села могли б допомагати з цим ділом. Ноги все ждуть, та це лише одно діло, щоб могло наше село допомагати, аби воно дезвольтувалося чим дуже. Ми тепер знаходимося на полонині Стовбища у Сум місті. Ми близько коло Копілаша, близько коло границі, коло кордона. І тут всі землі, всі полонені, ми адміністрація їх хаткуємо. Адмініструємо, даємо людям, аби вони свою маржену приходили тут на полонину. Ми як поляни і маємо коло 1700 гектарів полонени, котрим даємо майбагатим людям, газдам,
що давно не мають маржину, не мають багато овець, коров, та з ними приходять сюди. Так само ми думами та й стараємося їх допомагати, би могли приходити легко. Видите, тепер як ми за чашку дійшли усі міста. Це для нас є дуже добре, бо можемо з цим ділом порадити і інших людей викликати, і би їм казали, що ще маємо ми в нашому селі, щоб могли приходити і туристи, і дороги нам потокняти усіма, і всім, що адмініструють з окола, і нам, як примарі. Бо їм не легко дійти усі міста, але ми б могли це поновити, понаправити. Я б зоні, що багато людей би могли виходити усі місто. Це тут туристи лише з Марамуриша, це може бути з другого боку, вони багато разу сюди приходять. І не є легко дійти, бо ми коло границі, і ми треба багато разу вибрали якийсь папір, би могли заближити усі міста. Але усім разом до вороха ми можемо їх допомагати та чинити сі трасеви, маркувати міста, якби вони могли знати. Би знали кожна полонена, де є. Бо може один хоче йти у Копілаш, один може йде у Мушкет, у Баниці, у Бошотин, може йти Соколовому, другий місто, що везе на Вендерел. Їх всім геє направляти та справити їм, якби вони могли доходити від гори. Я геє би ходив сюди цим людям, та всі міста, бих ми знали, прийшли їм, з чим їх геє допомагати. Аж не буду я знати, бо кожен мені звертає назад. Бемося і радити з усіма ногтема, бемося і знімати. І тепер, як будуть приходити з Туїла на осінню, зійду ту долину, бемося радити. Ще б їм могли ми допомагати наперед. Як я мій перший тепер раз голова у сум селі, не можу спознавати усі їх проблеми. До сільської адміністрації держиться коло 1700 гектарів полонений. Ліса не маємо так багато, коло 55 гектарів. Рест є держава румунська, вони адмініструють усі ліси мають зараз у сум селі. Є доста за много, при чих єднак 1000 гектарів. Я як голова свого села буду, та й і відпишу, відколи перебрав всю адміністрацію, буду старатися і допомагати усіх людей, би вони не знімали з такими перепонками, би вони були спокійні, та би всі могли маржину рости, досокотувати з чим є, бо їм не є дуже легко, є дуже тяжко, караються з усякими ситуаціями. Це суд води, це години, це дороги. Були ми і тепер виділи, як за чашко все знаходять. Не є легко. А від мене будуть мати притч супорт, от я їх допомагати.